Шановні друзі, вчора один з кандидатів в президенти оприлюднив список своїх радників. Людину, яку пропонують радником і призначили радником з питань гуманітарної політики, прямо виступає проти української мови як державної, прямо виступає за повернення до кращих зразків того, що було в Радянському Союзі. Саме зважаючи на це, я ще раз підкреслюю, наскільки важливо є те, щоб ми прийняли цей закон. Я хочу закликати все ж таки всіх кандидатів в президенти засвідчити свою позицію щодо гуманітарної політики особисто. Тому що якщо цього не буде, українці ніколи не змиряться і побудують демократичну Україну. Але це може загрожувати черговою агресією і втратою, я кажу абсолютно чесно, від російського агресора ще якихось територій. Це вкрай небезпечна ситуація. Тому від нашої мудрості, наполегливості і принциповості, незалежно від того, хто кандидує в президенти, обидва ці лідери мають сказати і засвідчити, що їхня гуманітарна політика буде підтримувати розвиток українців, української держави. Тому я прошу ще раз зосередитися, спокійно, принципово пропрацювати цей закон, зрозуміти, що неприйняття цього закону насправді не просто залишає нас в ситуації, яка була, а кидає в хаос невизначеності і чергових протистоянь, які Україні точно не потрібні. Дякую.